цю Exclusive Style Анжеліка Долженко. Сорочки. Про те, що сорочки вже з'явилися, скажімо, в такому вигляді, як сьогодні, то це був вже кінець 19 століття. Ви знаєте, моє захоплення сорочками, мабуть, сталося тоді, коли ще в дуже юному віці я дуже захоплювалася Драйзером, такий американський письменник був. І от там є в нього такий твір «Американська трагедія», такий бихтовник, такий товстенний, дуже мені подобався, я його читала, і от там, власне, до сорочок, до чоловічих саме сорочок, така любов виникла саме тоді, коли там події відбувалися саме на цій фабриці, чоловічих комірців до сорочок. Ну, тобто це така предісторія, хто захоплювався Драйзером колись, то він знає. І в такому вигляді вона збереглася практично до сьогоднішнього дня, окрім того, що практично зараз немає, ніхто не носить сорочки з комірцями, які пристібаються. Тобто всі носять сорочки з пришитими комірцями. Що модне в цьому сезоні? Зараз не в моді сорочки вільного силуету, якщо брати модників, так? Напівприлеглого в класичному стилі і навіть прилеглого, ну це вже більш таким, хто має намір показати свою фігуру, чоловіки, то вони можуть одягати такі дуже прилеглі сорочки. А взагалі в класичному стилі напівприлеглий силует. Тобто вільного силуету зараз, якби це не вважається модним. Але все ж таки в пляжних варіантах, там, ну це вже те, про що ми сьогодні не говоримо, в пляжних варіантах, в сорочках на випуск, бувають вони вільними, і зараз, ну це літній більше варіант. Ми сьогодні будемо говорити, мабуть, більше, мабуть, про класичні. Класичні, модні, так? Тобто напівприлеглий силует. Все останнє все може допускатися, особливо якихось відомих брендів. Якби вам сказали, так, вам треба повести Європу Плюс, весь дівчачий офіс, щоб вони купували сорочки в подарунок нашим хлопцям. Що би ви порадили? Як би ви вчинили? З чого починати? Да. Так? По-перше, треба почати з розміру. Такі складові основні – це розмір. Розмір як визначається? Це комір, розмір коміру в сантиметрах, обхват шиї і зріст. Так? Якщо там другий зріст – це десь 170 см чоловічий, перший – це вже менше 170, а останнє вже нагору набавляєте 5-7 см на кожному зрості, і ви визначите зріст свого мужчини. Тобто, коли я приходжу в магазин, я кажу, він питає, який вас розмір цікавить, і я називаю її, що, обхват шиї, да, виходить? Обхват, так. Ага. Довжина обхвату шиї. Як, що ще важливо знати, щоб придбати гарну сорочку? Ну, в першу чергу, треба звернути увагу на ті бірки, так, на ті лейбли, які в неї є. Вони повинні бути вшиті, встрочені, втачені, в бокові шви, на комірі повинен бути розмір, там, ворот, так, який там 40, 41, 42, 43 навіть, ну це вже залежно від того, який чоловік. Це в першу чергу. І на цих лейблах повинна бути якість сировини. Тобто ми повинні знати, що ми купуємо. Краще, як завжди, не краще купувати справжні, тобто не синтетичні речі. І там повинно бути написано. Якщо там є, допускається, ну, при нормальній ності, ну, максимум 15% може бути якоїсь синтетики, але не бажано. Якщо ви хочете придбати нормальну сорочку чоловічу, і в бавовняному варіанті, і в шовковому варіанті, такий більш дорогий варіант, вони є тканини такої якості, які повністю натуральні, але вони зроблені таким чином, виткані, що вони мають дуже-дуже класні якості, дуже зовні. Тобто не обов'язково синтетика. Вони тримають форму, вони ну, як це, всі властивості притаманні, ті, що необхідні для класного, там, високоякісного товару. Доки карета не перетворилася на тикву, у нас лишається всього хвилина. І що за цю хвилину треба сказати нашим слухачам, щоб сьогоднішній наш ефір здався їм корисним? Ну, по-перше, якщо це класична сорочка, бажано, щоб
чоловік знав, або жінка, яка купує сорочку для свого чоловіка, для чого вона призначена. Так? Тобто, якщо це смокінг, то комір стойка, якщо це звичайний класичний якийсь варіант костюму, то це відкладний комір. І, можливо, треба все таки... Знаєте, що б я хотіла порадити чоловікам? Шовкові сорочки там і шви повинні бути такі, бажано французькі, якщо це шовкові високоякісні сорочки. А якщо це, можливо, такі сорочки більш ділового формату, от мені хотілося все-таки порадити чоловікам купувати сорочки із зрізаними кінцями коміра. А знаєте чому? Чому? Тому що вони краще впливають на оточуючих. Знаєте, як коли людина посміхається, да, і в неї куточки рота вгору, да, найбільш приємніше. Отак і комір. Якщо він зрізаний, приємно. Якщо він рівний, так, кінці коміра, вже інший настрій, по-іншому навіть люди сприймають. І щоб завжди була кокетка на спині. Тому що коли є кокетка на спині в чоловічій сорочці, вона дуже гарно може лягти, незалежно від того, на якому рівні, який рівень плеча у чоловіка. Може бути нижчий, може бути вищий, якщо є кокетка. Якщо це картата якась тканина, смуга або клітинка, при класних брендових сорочках всі шви в швах повинні співпадати клітинки або смужки. Анжеліка Долженко, головний редактор українського глянцю, Exclusive Style. Запрошую всіх слухачів Європи Плюс стати читачами журналу Exclusive Style. Передплатний індекс 99377 у всіх відділеннях зв'язку в Україні. Слухайте нас, читайте нас, і все ж таки я всім бажаю у кожному виборі залишатися з собою.